Доброго всім дня! Сьогодні я вам розкажу про гру, в якій ви себе відчуєте прямо як на заводі чи плантації клубники в Польщі. Ну що, зацікавив? Але давайте спочатку поговоримо про цю рубрику. Я розповідаю про ігри MetaQuest. Це така ігрова консоль, портативна ігрова VR-консоль. Кожного місяця по підписці нам дається 2 гри безкоштовно. І ось про ці 2 гри кожного місяця я буду розповідати на цьому каналі, робити окремо огляд про кожну з них. Саме за допомогою опитування в Телеграмі я вибрав такий варіант. Дякую моїм підписникам. Давайте розпочнімо з сюжету. Він тут доволі простенький, я би навіть сказав ненапряжний. Гру з задоволенням можна і без нього пройти. Але інколи сюжет йде в лірику, і в нього, на мій погляд, це дуже погано виходить. Плюс тут ще багато діалогів. І бувало таке, що вони відволікали, прям капець, як сильно навіть заважали мені. Якщо б я міг, я би збільшив кількість рівнів і зменшив кількість діалогів. Тобто зробив акцент саме на ігроладі, ніж на сюжеті. Графіка тут на рівні. Якщо взяти до уваги, що це все запускається, грубо кажучи, на Android-телефоні, в мене взагалі не промайнула в голові думка про погану графіку. Тут вона добра. Що по VR? Хоч в грі відверто бракує взаємодії з навколишнім середовищем, але серцевина ігроладу міцно збудована саме на VR-взаємодії. І саме тепер давайте поговоримо про головну родзинку цієї гри – геймплей. Тут він мене прям приємно здивував. Суть гри в тому, що гравець має змогу розміщати своїх клонів і робити клонами дії, які приводять до результату. Давайте я це відразу проілюструю на прикладі. Я маю змогу вибрати інтервал роботи клона – 1, 2 та 4 секунди. Потім, коли я натискаю клавішу запису, я повинен щось зробити. І після цього створюється клон, який буде з заданим інтервалом повторювати мої дії. Основа гри такими ось клонами виконувати як прості задачі, так і комплексні, багатоетапні дії. І що мені сподобалось? Ігролад гри будується саме на гравці. Як він буде проходити гру. Чи рукожоп він, чи ні. Чи вміє він гарно кидати, чи вміє він організовувати складні процеси. Коротше, я був в захваті, коли проходив тут задачки. Вони можуть бути складними, якщо ви для себе поставите ціль зробити ідеальний процес. І в той час вони можуть бути простими, якщо ви будете спамити клонами наліво і направо і не зупиняти себе ні в чому. Я так інколи робив, по приколу. Я більш перфекціоніст, тому я намагався все ідеально вирішувати. Задачки тут доволі цікаві. Спочатку будуть давати доволі прості, в яких і складностей може бути лише, наприклад, відстань. Але під кінець гри нас вже будуть зустрічати доволі складні задачки, які будуть потребувати від гравця злагодженості самим собою. Тобто ти реально повинен продумувати кожен крок наперед, крок наступний і той, що далі буде. Остання задачка, сама остання задачка, я там продумував відразу 4 клони наперед, щоб правильно організувати свій процес, робочий процес. Це реально було цікаво. Я вам відверто скажу, я людина, якій до вподоби такі ігри, як Satisfactory, Factorio, зловив кайф від цієї гри. Я реально зловив кайф, бо тут простір для ідей гігантський. Ви можете це завжди по-різному зробити. Кожну задачку ви можете виконати як трайхардер, за допомогою лише, наприклад, 2 клонів, так і казуал, 7 клонами, може навіть 10. Наприклад, була така задачка, в якій потрібно було кульку з водою перемістити, і там по таблиці лідерів зображено, здається, для першої швидкості виконання всього 4 клона. Я цю задачку зробив 2 клонами. Тобто в мене вийшло оптимізувати і зробити це швидше.
Далі ще такий момент. В цій грі ви збираєте ресурси. Ви збираєте 5 ресурсів. І на кожному рівні, де організовується ось цей ось збір, є таблиця. Таблиця швидкості. І можна сказати, це один із моментів змагання. Гра не примушує вас робити ланцюжок клонів, які будуть добувати там 300 ресурсів за хвилину. Ні, вона не примушує. Але якщо ви знову ж таки трайхардер, якщо вам подобається робити швидко, красиво, ви можете цим запаритись. Я, наприклад, цю гру пройшов вже. Але я в неї ще буду повертатись, щоб оптимізовувати мої алгоритми і покращувати їх. Бо це реально цікаво. Просто оригінальна ідея. Це оригінальна гра. Я не бачив жодної схожої гри в VR ні на ПК, ні на Квесті, ні на PlayStation. Окей, досить вже хвалити цю гру. Давайте поговоримо про мінуси. По-перше, сюжет гри прям коротенький. Приблизно 3-6 годин і ви вже пройшли сюжет. Якщо взяти average людину, то це, мабуть, десь 4-5 буде. Але якщо ви трайхардер, вмієте грати в VR і взагалі ви кіберспорт, то 3 години, да. Ще один мінус гри є. Незбалансований, я б навіть так сказав. Немає балансу щодо простору. Зараз я вам поясню. Можливо, навіть ви будете бачити, як я зараз бігаю в себе по кімнаті, бо так краще буде зрозуміти цю логіку мінуса. В грі дивна заборона вмикати можливість рухатись, коли ви в режимі запису дій для клона. Може я такий хитрий, що знайшов баг, лазейку, але ви насправді можете рухатись саме в реальному світі своїми ножками. І, це приводить до цікавих моментів, коли ви можете бігати як скажений, але ви оптимізовуєте свій процес виконання завдання. Чим швидше ви бігаєте в себе в кімнаті, тим швидше у вас клони будуть щось робити. Гра примушує вас бігати. Якщо ви будете на місці стояти, то у вас все набагато гірше буде. Прям максимально гірше. Ваші клони будуть просто стояти і вам потрібно буде ручками отак ось передавати. Не дуже звучить. Не дуже. І, власне, питання, а щоб бігати в VR, потрібно що? Правильно, дуже багато простору. Тому в цій грі така забавна ситуація, що людині, яка буде грати сидячи, буде в 10 разів складніше виконувати задачки. Так що тримайте це в голові, коли запустите гру. До речі, я так декілька разів врізався кудись, бо час вже тікає в грі, потрібно щось швидко зробити, і я руками махаю у всі сторони. Це також дещо небезпечно, якщо ви в кімнаті, де є телевізори, комп'ютери, потрібно обережно, бо під час гри, під час цього всього процесу ви реально можете забути і з всієї дурі потягнутись за фруктом якимось чи за чимось ще і врізатись кудись. Обережно, будь ласка, обережно. А, ще про руки. Тут є підтримка хендтрекінгу. Тобто ви можете грати просто своїми ручками. Але я навіть це не пробував, бо за весь свій досвід, що я маю. Хендтрекінг доволі така ситуативна фіча, і, наприклад, в таких іграх, де потрібна швидкість, точність, я це ніколи не юзав. Краще уж контролери, але щоб я все точно робив та швидко, бо хендтрекінгом точно і швидко ніколи не виходить. Сподіваюся, років через 2-3 це буде вже синонім, але зараз такого немає, і хендтрекінгом тут просто поприкалуватись можна, не знаю, але серйозно тут грати руками своїми, вас, я думаю, не вийде. Я ж кажу, я навіть не пробував, бо я не хочу, я знаю, що це таке, і знаю, що від нього очікувати. Краще контролери, щоб це було точно. Вердикт. Взагалі язик не повертається щось погане сказати про цей тайтл. Це добротна гра, яка підійде як початківцям, які тільки вчора надягнули шолом, так і просунутим гравцям, які готові бігати по своїй квартирі. Рекомендую. Для мене це особисто 10 з 10. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал та Telegram. Всім пакета!